І ми повертаємося до студії. До нас приєдналася пані Наталя Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика, Ескандер Барієв, член Медлісу кримськотатарського народу, та Віталій Набухотний, юрист регіонального центру з прав людини. І Геннадій Друзенко залишається з нами, юрист міжнародник, спеціаліст по конституційному праву, по англійському конституційному праву. Це не просто так. Тому ми продовжуємо говорити, бо я хочу повідомити нашим гостям новоприбулим про те, що ми обговорювали цю заяву Аксьонова, друга нашого, про те, що вони будуть не визнавати документів, які на нерухомість, на землю, які українського зразка. Тобто це тільки проекти, і наші експерти дійшли до такого висновку, висловили думку про те, що це може бути просто шантаж для того, щоб змусити людей зараз швидше продавати і швидше тікати. Але все ж таки, от якщо ми говоримо про... Ну це злочин, це безумовно злочин. Якщо ми говоримо все ж таки про нерухомість, про майно, про земельні ділянки, то кримські татари – це люди, які більш за навіть інших є під загрозою, тому що багато власності було придбано. Там є будинки, які не були дооформлені, бо вони не були добудовані. Є земельні ділянки, які були там, не набули права власності. І оце проблема. А зараз окупанти говорять, що все, що не відповідає російському законодавству. Я хочу зрозуміти, що це? Це знову тиск на кримських татарів? Пане Іскандере, це вам питання. Ну, однозначно, это давление на всех жителей проукраински настроенных в Крыму, но и в первую очередь, конечно, подпадает под это именно крымско-татарский народ, потому что все прекрасно знают те исторические события, которые были связаны именно с крымско-татарским народом. Это процесс возвращения, это процесс приобретения земли, это процесс застройки, потому что действительно это настолько все было затянуто, и с учетом, опять же, тех процессов правовых в Украине с оформлением земельных участков, если вы помните, да, было несколько там, то пытались переоформить как так называемое получение госакта как Юлии Тимошенко, так мы называли Юлию Тимошенко, да, то, что бесплатный госакт можно было получить. Потом там вносились ряд изменений, люди по несколько раз пытались получить госакт, перерегистрировать, чтобы получить именно право собственности на земельный участок, а потом уже и, соответственно, на тот объект, который находится на этом земельном участке. И действительно, в большинстве своем, в подавляющем большинстве, люди не успели или не оформили. Но если мы будем исходить из того, а как дальше, что необходимо делать, как защитить этих людей. И поэтому действительно здесь я бы разделил на три основные части. Это люди, которые имеют государственные акты Украины и успели полностью оформить и земельные участки и свое имущество. Люди, которые находились на стадии оформления, и люди в том числе, и это тоже достаточно большой пласт, это те люди, которые строили свои строения и жили в так называемых самозахватах. И это не только крымские татары, но среди них, конечно, большое количество. И здесь вот мы видим разные подходы оккупационной власти к этому вопросу. Понятно, что даже если мы возьмем первые две формы, это когда полностью есть документ на собственность, и этот документ в любом случае, он остается документом, который выделен, который был предоставлен гражданину государством. И вот в этом случае я бы сразу бы... И второй вариант, когда не успели, то в любом случае есть определенные решения. Есть определенные решения на определенных этапах. От местных советов, там ряд разработка этих соответствующих органов исполнительных, рабочей документации и так далее. Здесь я бы порекомендовал бы следующее делать. Но учитывая то, что сегодня ведется активная кампания, что людей призывают к тому, чтобы они оформляли по российскому законодательству, причем там они стараются всячески упрощенные схемы предоставить людям, и реально люди действительно уже перерегистрируют по российскому законодательству. Но мы же понимаем, что есть закон о временно оккупированных
территориях. И такая регистрация по российскому законодательству – это незаконное действие, ну, в том числе и в рамках международного права, потому что эта территория все-таки является территорией Украины, а не территорией Российской Федерации. Поэтому для того, чтобы, в первую очередь, я посоветовал бы нашим телезрителям сделать все, чтобы сохранить в любом виде, в любой форме те документы на право собственности украинского образца, именно украинские. Поэтому сейчас я бы порекомендовал бы, поскольку те люди, которые идут сдавать документы на оформление по российскому образцу, то здесь их вынуждают сдать или избавиться от этих документов. Поэтому здесь бы есть один из примеров или одна из рекомендаций. Поскольку понятно, что люди все равно боятся потерять собственность. Люди будут идти на любые шаги, чтобы сохранить эту собственность. Тем более крымские татары испытали, когда была потеряна собственность в 1944 году и не могли восстановить. И, соответственно, у кого всего пару случаев было, когда пытались судиться по старым документам на собственность того или иного жилья. Поэтому здесь предлагается, можно было поступить таким образом. Украинские документы, которые есть сегодня у наших соотечественников в Крыму, пусть даже в нотариусе, в российском, пусть они заверят эти документы нотариально. Оригиналы документов спрячут куда-нибудь подальше или родственникам передадут на материк или еще что-либо. А как раз-таки, если российские, исполнительные органы будут требовать, то предоставить нотариально заверенные копии нотариусам. Я думаю, таким образом они смогут защитить те документы и не избавиться, и сохранить, с помощью которых мы всегда сможем применить, но я думаю, международники, правоведы более четко скажут, на международном уровне. Потому что, опять же, это все равно и повод к тому, чтобы мы могли обращаться в Европейский суд по правам человека, и Международный суд, и я бы призвал бы наших соотечественников сохранять эти документы и ни в коем случае не избавляться, потому что это и есть законные документы. А то, что вам будет предоставлять оккупационная власть, это незаконные документы, которые всегда можно будет оспорить. И третья категория, о которой я говорил, чтобы не занимать время, так. самозахваты. Вот здесь как раз-таки еще в 2014 году я был одним из тех, который постоянно говорил о том, что вот те десятки тысяч самозахватов, в которых, к которым причастны не только крымские татары, и русские, и украинцы, и евреи, и другие. Их нужно было оформить. Тем более была благоприятная обстановка в том плане, что Конституционным судом Украины была распущена Верховная Рада Автономной Республики Крым, распущены все органы местного самоуправления. Соответственно, прерогатива была либо Верховной Раде Украины по решению таких вопросов, а мало того, если мы возьмем закон о временно оккупированных территориях, то, в принципе, и я общался с юристами в этом плане, есть такая мысль, что этот вопрос мог решить и Кабинет министров Украины своим нормативным документом. То есть узаконить или своим решением, возможно, узаконить те, скажем, так называемые самозахваты или самовозвраты. И в этом случае мы бы дали бы возможность людям даже с помощью такого решения считать данную территорию своей частной собственностью. И, соответственно, вот здесь бы оккупационная власть действительно была бы более осторожна, с одной стороны, хотя они и так пытались, если помните, те компании по разрушению, по разбору так называемых домов. И с другой стороны, мы бы имели бы на своей стороне десятки тысяч людей, которых можно было бы позиционировать в международных судах. Хотя я считаю, сейчас это не поздно, хотя намного сложнее будет это осуществить. Потому что все те списки, о которых мы говорили по самозахватам, они есть и в свое время передавались и в Кабинет министров Украины в те периоды, потому что это достаточно сложный и длительный такой процесс был. Ну и причем речь идет о самозахватах до 2014 года, до оккупации. И как пример я просто расскажу о том, что, насколько мне известно, в Севастополе был такой случай, если я где-то ошибусь, я попрошу меня поправить, когда общежитие, которое было предоставлено для семьи моряков, пытались оккупанты захватить после того, как семьи моряков, военнослужащих выехали в ВМС. И, соответственно, решение как раз Кабмина было закрепить это помещение за семьями, и, соответственно, оккупанти освободили. Да, оккупанти освободили, они не стали занимати Я згадую, що була аналогічна історія по відселенню в Феодосії гуртожитку.
Я так розумію, що люди жили в гуртожитку, вони не мали права власності, вони просто викинуті на вулицю за там лічені просто там дні або навіть години. Пане Віталію, в мене питання до Віталія Набухотного. Скажіть, будь ласка, от ми почули про те, що от про цю можливість теоретично, про те, що може потрібно було б оформлювати самозахоплення віддалено. Чи можливо це взагалі? Так, звичайно, я думаю, це можливо. І, звичайно, у цій ситуації, яка зараз відбувається в контексті права власності на території Кримського півострову, кожний документ він є важливим, надзвичайно важливими саме в контексті захисту порушених прав власності. І, звичайно, люди мають використовувати всі можливості для того, щоб ці документи отримувати. Тут є можливість у людини виїхати і дооформити свою земельну ділянку або будинок. От щось таке, що це має робити? Суд? Чи взагалі поки ніяк? Нам потрібні якісь відповідні закони для цього? У нас, в принципі, Україна не досить активно займається правами тих осіб, які зараз знаходяться, громадян України, кримських татар, які знаходяться в Криму. І це, звичайно, необхідно з кожною конкретною проблемою звертатися в компетентні органи України для того, щоб вони пропонували якийсь механізм, тому що у нас, в принципі, у всіх законах вони прописані досить таки в загальному. Так, Україна насправді вона ніби захищає права, але ці положення вони є досить загальними і досить часто вони не деталізуються, зокрема там постановами Кабінету міністрів України. І через будь-яку проблему, яку людина має стосовно прав власності, вона має звертатися в компетентний орган і вже там шукати відповіді на свої питання. І не забувати, що Україна також має певні обов'язки перед населенням Кримського півострову. Ну, тобто не казати, що у всьому винна лише Росія. Україна, як сторона збройного конфлікту, вона також має ці обов'язки, ну, як, звичайно, і права. Які? Я просто хочу зрозуміти, бо от якщо ми говоримо про нерухомість, от мене цікавить це питання, тому що Крим унікальний регіон в тому плані, що велика кількість майна там не було дооформлено через те, що народ повертався з окупації. До речі, я хочу спитати пані Наталі Беліцер про це, тому що народ повертався з окупації. Ми вже говорили, з місць депортації. Ми говорили, пані Геннадій це сказав, що не було реституції ніякої. Ну, не було. Але от якщо ми говоримо про нерухомість, якщо ми говоримо про земельні ділянки, які люди отримували або навіть захоплювали, але ж це було чисте поле. Це ж, пробачте, це ж не забудови, де щось чиєсь майно стояло, люди прийшли і забрали. Чи можемо ми говорити якось про дооформлення оцих документів тут зараз в рамках, наприклад, права народу на самовизначення корінного народу? Будемо над цим працювати, це треба робити, хоча б, щоб якось вже виправити ті всі численні помилки, які були допущені вже за часів незалежної України стосовно кримських татар. Але я б хотіла трохи відповісти чи прокоментувати ваше попереднє питання. Оця зараз ситуація, що розгортається стосовно відчуження майна, можливостей перереєстрації чи неможливостей по російському законодавству. І безсумнівно, це черговий удар по кримських татарах, які від цього потерпають, але в даному конкретному випадку далеко не тільки по кримських татарах. Найбільш показовим є те, що відбувається в Севастополі і біля Севастополя. Там, наскільки я пам'ятаю, 80% приватної власності визнано такими, що перебувають на територіях, що належать Міноборони Російської Федерації. Є таке. І це дуже потужний удар вже по взагалі населенню, яке на собі його відчуло і намагається ще в українських традиціях влаштовувати якісь акції протесту, зокрема проти так званого генплану Вийшло Севастополя. 1000 людей, 1000. Так, і це само по собі дуже цікаво з точки зору соціально-економічної, соціально-політичної ситуації,
При тому, що в мене є певний скепсис, що оце вийшло 1000 людей, бо безпосередньо мене і мого добробуту, і моїх власних перспектив стосується, і з класичною все ж таки для Росії і окупованої території уявленням тільки, не дай Боже, ніякої політики. Це мені нагадує протестні акції в Москві проти... ні, не Болотна, це я маю на увазі нові, проти реновації. Реновації. Да. Тобто, все це показує стан суспільний, коли всі сподівання на доброго царя, який щось зробить з поганими боярами, і поки це триватиме, ніяких позитивних зрушень не буде. Стосовно ж ініціативи Сергія Аксьонова, я не вважаю, що це шантаж і його власна ініціатива. Ну хто такий Аксьонов? Це ж пішак. І я до речі, думаю, там є Козак. А хто такий Козак? Це людина, яка керувала свого часу Придністров'ям. Я тому маю на це інша увазі історія. Приватну власну ініціативу Сергія Аксьонова, який звернувся з пропозицією змінити федеральний закон Російської Федерації про прийняття до складу РФ в якості суб'єктів федеральних Крим і Севастополь, згідно з запропонованими ним поправками, саме будуть мати оце право відчуження. Я вважаю, що це кремлівський, московський тест. Наскільки це викличе які зміни настроїв, які можуть бути на міжнародному плані наслідки. Тобто це чергове випробування і міжнародної спільноти, і України, і кримського суспільства на реакцію. Залежно від реакції або буде дан хід таким ініціативам, і такі будуть ухвалені такі поправки, або може і ні. Пане Геннадію, тоді от у нас ми проговорили про все це, і тут виявляється, що дійсно в Севастополі земля, на якій розташовані будинки, 80% власності, це правда, що вона належить тепер Міністерству оборони Росії. Це вже відчуження. Що це взагалі? Це націоналізація, просто в принципі такі. Але коли націоналізація стосується мільйонів, до сотень тисяч громадян, приватних громадян, Сотень тисяч в Севастополі. в Севастополі скільки? 40 тисяч там живе. Те саме є Але менше з тим, питання ж не в тому, то в іншому. Це цивілізована націоналізація чи не цивілізована? Цивілізована, коли є ринкова ціна. І тобто з власником торгуються. Нам потрібна твоя земля, врешті-решт пішла кольцева дорога, чи залізницю так будують, аеропорти так будують по всьому світу, стратегічні об'єкти. Але власник завжди отримує справедливу компенсацію за це. Тут же, судячи з усього, в гірших російських традиціях воно моє, тому що ти виноват лише тим, що хочеться мені кушати. Я думаю, що російські генерали скучили по благодатному кримському сонечку. І, на жаль, існує така традиція заселення чинними і колишніми військовими цих земель. Тому я тут абсолютно згоден, окрім такого чисто приватного інтересу відтяпати кращі шматочки, зокрема ж там будуть, напевно, санаторії, Міноборони, не тільки військові частині. Це і тест, наскільки готові кримчани захищати свої права власності. Бо зрозуміло, що там політичні питання багато в чому зняли з порядку денного, а тепер людей заганяють, що держава завжди права, а особа завжди не права. І це тестування, подивимося, як пройде. Бо право власності захищається не тільки через судами, воно існує там, де людина готова за нього стояти, виходити, та іноді, знаєте, навіть з рушницею в руках. Чому ми знаємо це. І те, що це викликало як мінімум протестні акції публічні, це добре. Але наскільки ці акції будуть тривкими, і наскільки вони зможуть дійсно бути послідовними, а не випустити пару і врешті змиритися з цим. Так, можна додати? Тут дуже цікавий аспект. З притаманним цинізмом російська і окупаційна влада пропонує самостійно
розібрати, розтрощити. Це було, наскільки власне я майно. пам'ятаю, на Айпетрі. Тепер в одному Сімферополі визнано 5 тисяч гаражів приватних, такими, що не відповідають. Там же є рішення про Да. знос. І також пропонують знов власникам самим розібрати. І це просто треба попередити людей в Криму. Це дуже небезпечний шлях для них самих. Бо в разі чого буде пред'явлено. Та це ж за вашим У нас власним є бажанням. дзвінок. Я хотіла би надати слово нашому телеглядачеві. Доброго вечора. Добрый вечер. Добрый вечер. Меня зовут Наталья. У меня собственность в городе Севастополе. И мы проживаем в Киеве. И мы неоднократно обращались в Министерство юстиции для оказания нам помощи и поддержки, и в Министерство по оккупированным территориям. И мы нигде от государства Украина не получили ни малейшей поддержки в нашей правовой защите. О какой правовой защите вы говорите тех крымчан, которые сейчас попадают под санкции? Если государство Украина от нас просто оградилось такой стеной, это просто ужас. Поясніть, будь ласка, я просто не зрозуміла. Пані Наталі, скажіть, а ви зверталися за якою допомогою до Міністерства юстиції? Мы только через Министерство юстиции внесли нашу квартиру в український державний реєстр. Ми в російський його не вносили. Але ці питання, там, наші права там повністю знівельовані в Криму. Ми майже там нелегали, тому що ми є громадяни України. І з цим питанням зараз стикаються дуже багато громадян, яких відбирають і землю, і майно, і все. Дякую. І вони не захищені ні в Криму, ні в Україні. Дякую, пані Наталя. Дякую. Я просто дякую. Оце дуже велике, це величезне запитання. Пані Наталі, дуже дякую ще раз, що вона підняла це питання, бо є ті українці, які не пішли, не отримали російських документів, вони написали добровільний документ про те, що вони відмовляються від російського паспорту, там був дуже такий невеличкий період, і вони там дійсно, вони ніхто ніяк, вони нічого не можуть. От що робити таким людям? Це величезна проблема. Вона насправді має підніматися у державних органах, тому що без того, щоб підтримувати зв'язки України з населенням окупованих територій, ніякого вирішення конфлікту для кримчан в рамках українського законодавства ніколи не буде. Що можна зробити? Знову ж таки, це питання до наших державних органів. Ми постійно намагаємося з ними співпрацювати, їм надавати певні поправки до окремих законодавчих актів. Це насправді дуже складно. Чому? Я не можу зрозуміти, чому український громадянин власноруч написав заяву, що він не буде брати окупантського паспорту, він виявляється мігрантом на власній землі, він має через 90 днів, це треба зрозуміти, український громадянин через 90 днів має виїхати на 90 днів з Криму, сюди, куди, де йому жити, куди, а потім повернутися. І отак от кожні 90 днів він курсує до власності. Це просто жах. І от ми знаємо, що у нас є 4 тисячі таких людей. 4 тисячі, які не покидають Крим. Вони знаходяться в Криму, але вони мають виїжджати, і на 3 місяці це не робота. Тобто це ж повний жах. Я хочу зрозуміти про те, що чим можна допомогти взагалі таким людям, тому що це вже навіть не питання нерухомості і власності, це питання якесь інше. Тут настільки все очевидно, що тут таке враження, знаєте, біда, коли ти чужий в окупованій території, тобто, але коли ти ще до тебе ставляться як до чужинця ще і в тій державі, які ти вважаєш рідним, це ганьба нашим народним обранцям, нашому президентові, що на 4-й рік окупації, яка почалася, це питання не врегульовано. Замість того, щоб надати пільги, привілеї певні цим людям, які зберігли вірність України в нелегких умовах, поставили багато на карп, їм створюють тільки додаткові проблеми, ті ж проблеми існують з реєстрацією тут рахунків в банках. І насправді тут немає, дуже важко говорити з якоїсь або з позиції людяності, або з позиції навіть здорового глузду. Чому це так? Знаєте, ганьба. Пане Геннадію, в мене, знаєте, яке питання? В таких ситуаціях
Ну, в таких ситуаціях, коли відбувається окупація, геноцид, от якісь такі глобальні проблеми, держава має бути опікуном власних громадян. Це інше. Це не просто я громадянка, в мене є права, я хочу пишу, хочу не пишу. Держава хоче приймає мою заяву, хоче не приймає. Це якась інша історія, коли відбуваються такі глобальні процеси. І я хотіла б зрозуміти, не про те, що Україна могла б зробити, а що вона зобов'язана зробити для ось цієї ситуації, коли ми бачимо, що у нас є нерухомість, яка недооформлена була, і тепер люди, вони навіть не мають документа для ЄСПЧ. В них немає документа. Або, Ну, знову ж таки, дуже слушно було сказано, це цілком в силах українського законодавства доручити Кабміну, створити орган і на підставі фактичних даних, фотографії, свідки, тобто дійсно кейс-бай-кейс, тут не можна всім одразу надати, бо полізе дуже багато людей, але встановити орган, виділити йому бюджет. Ну, от ми Євробачення ж гучно проводимо по третім бюджетам в світі, які б дійсно розглядали ці справи. Ну, врешті їх, я думаю, там сотні тисяч, навіть не мільйони, всього 2,4 населення Криму було. І дійсно встановлювати за українським законодавством, щоб ми знали, з поверненням ці люди показують, от у мене на таку-то земельну ділянку, зараз космос дозволяє з точністю до там секунди встановлювати межі цієї ділянки, от у мене документ, звільніть, будь ласка. І тоді ми бачимо, що як мінімум, це Україна не тільки на словах вірить, що вона поверне Крим, а по-друге, вже на майбутнє закладає оцю правову визначеність щодо власності в Криму, насамперед щодо нерухомості, насамперед щодо землі. Ну, але, на жаль, це те, що можна зробити з дуже невеликими витратами, а для цього тільки потрібна політична воля і готовність дійсно переходити в таку реальну конфронтацію з Росією. Дякую дуже. У нас майже не залишається часу, і ми маємо закінчувати нашу передачу. І це тут виникло настільки багато питань. І тому що коли ми говоримо про власність, ми говоримо про право, про природні права будь-якої людини на своє майно набути чесним шляхом, саме чесним шляхом. Це так визначається міжнародним правом. Так от, коли у нас сьогодні є ситуація, що люди не можуть дооформити ділянки тут, на материковій Україні. Люди не можуть набути документи на право власності. Або у нас виникає, і ця проблема, вона відома будь-якому кримчанину, який зберіг пам'ять, честь і совість. Що те, що було у кримських татар, коли вони в чистому полі просто будували собі цілі поселення, які не були дооформлені. І це така проблема. От на сьогоднішній момент, коли ми говоримо про право власності кримчан на окупованій території і зобов'язання держави гарантувати це право власності, захищати це право власності. Ми говоримо про різницю між радянською Україною або тоталітарною Росією, де все належить царю, і демократичною Україною. На все добре. Зустрінемося у вільному Криму.